пише. Да, ну я можу зараз представитись. Ну, так. Да. Спочатку розкажіть мені про саму виставку. Що це за виставка? Виставка «Німці в Україні. Історія і культура». Це мобільна виставка, яка складається з 24 стендів і яка розповідає про перебування цивільного німецького населення на теренах України. І ця виставка охоплює дуже великий період з 10 століття по 1939 рік, тобто до початку Другої світової війни. Автор ідеї та концепції професор Геттінгенського університету доктор Альфред Айсфельд, батьки якого народилися на теренах України. Він сам вже жив та навчався в Німеччині, зацікавився темою перебування населення тут і його практичний такий внесок в архітектуру, в культуру, в оброблення землі, в ремесло, в промисловість та в інші галузі німецької античної групи, яка була запрошена низкою правителів ще Російської імперії, і яка, на його думку, в документах, фактах, в цифрах свідчить про суттєвий внесок, розвиток багатьох галузь і сучасної, і минулої економіки, і таким чином в певній мірі реабілітовує німців. Бо багато на теренах України пам'ятають німців як загарбників, як фашистів, нацистів. Це теж було, має історія такі факти, але ще було і цивільне населення, яке оброблювало землю, варило пиво, виготовляло глечики і багато чого ще якихось речей, тобто робило і бізнес, який забезпечував як власне їхнє господарство, так і давав певний поштовх в розвитку економіки та галузь багатьох виробництв. Що представлено на стендах? Тобто це фото, якісь документи? Так, саме вся виставка ґрунтується суто на архівному, документальному, цифровому та фотографічному матеріалу. Тут немає ніякого художніх зображень. Все це ґрунтується суто на матеріалу. Вона двомовна, українська та німецька мова. Отож, вона цікава тим, що можна читати як на українській, і дивитися, як це було б на німецькій. Тим більше для тих, хто цікавиться німецькою мовою. І, як я вже казав, охоплює період з 10 століття і виявляється зі стендів, що вже в 10 столітті, в добу Київської Русі, між Київською Русю і німецькими землями в нинішньому її форматі були тісні зв'язки. Ну ось, наприклад, другою дружиною великого князя київського Олега Ярославовича була Ода Штаденська, дочка саксонського графа, родичка Генріха III, це імператора, а також родичка папи Римського. Уявляєте, які зв'язки були в української держави? І це ж не було кохання з першого погляду, бо взнали вони тільки тоді, коли їх вже поженили, направили один до одного. Це були військовий, політичний та кінічний союз все з тих часів, який періодично підтримувався, а десь були і провали або ті часи, де таких стосунків не було. Це, я так розумію, цей факт підтверджує якийсь архів? Безперечно, так, і ми поговоримо про ці архіви. Це є грамоти, це є описи, це є безпосередньо архівні документи, які є на теренах як України, так і Німеччини. І це не казка, і не легенда, а це є факт. Але велике переселення німця або численне заселення відбулося вже в 18 та 19 столітті. Задля того, аби підтягнути ці терени, які були необжитими, в тому числі Кіровоградська область, південь колишньої Російської імперії, це були необжиті райони. Ви ж знаєте, їх освоєння відбувалося саме в ці століття, то сюди запросили велику етнічну німецьку спільноту, аби вони своєю технологією могли підняти цей район, ці території, а також заробити собі. Адже не секрет, що Німеччина – це насправді бідна держава, бідна земельними запасами, родючістю ґрунтів, покладами, але в зв'язку з тим, що бідна однім, вони мали певні научно-технічні досягнення, як ото говориться, так? І вони, на відміну від того часу, від
в Російській імперії оброблювали землю вже металевим плугом, дулемішним. А на наш час це ще були дерев'яні приладі, як ото у вигляді сохи. І вони не тільки привезли з собою плуга, яким виорювали свою ділянку землі і з нею годувалися, а й налагодили швидко виробництво такого реманенту сільськогосподарського. І вже в Одесі одного року це 40 тисяч плугів, виготовлюється другого 80 тисяч, а третього 120 тисяч. Тобто це велике товарне виробництво, яке забезпечувало підняття всієї певній галузі. І плуг – це тільки один з прикладів маленьких, але з чогось потрібно було починати. Бо технологія обробітку землі в Європі була на порядок вище, і винахід машин, парових, ткацьких верстатів і все інше. І все це привезли вони в Україну, таким чином налагодивши виробництво тут. І сьогодні можна привести паралель. Ми купуємо автомобіль Mercedes, але краще виробляти його було в Україні і ним користуватися. І тоді ті, хто його виробляють в Україні, отримали б заробітні плати і вміли б цей автомобіль виробляти. Це ж все-таки інженерна система. І це не тільки стосується до автомобіля, а й до інших речей. Думаю, що такі часи ще наступлять, і Mercedes будуть продукувати в Україні. Так, добре. А ще скажіть мені, ви пояснили за виставку, хочу почути, основна мета от виставки, презентації, для чого? Не буду приховувати, я так, на мою думку, автор про це не говорить, але в мене сформувалася думка, бо все-таки, скажімо, ще в великої частини населення, тим більше осіб літнього віку, більш старшого, скажімо так, згадка або німці, і одразу, скажімо, до вас звернутися, німці, ваші асоціації. Ну добре, в молоді, напевно, це, можливо, група Рамштайн, можливо, це баварське пиво або якийсь ще, можливо, у когось той же Мерседес, можливо, а у багатьох це Гітлер, це фашисти, нацисти, це якась Катинь чи Хатинь, так? Я маю на увазі, це якісь такі речі. Щоб спростувати або розвіяти оцю другу тезу або друге враження, тому є виставка, що німці – це висококультурна освічена нація, яка багато зробила для розвитку як в світі прогресу, так і в Україні, зокрема. І ті часи, які дійсно були під час як Першої та Другої світової війни, перш за все ми говоримо про Другу світову війну, прикре непорозуміння, які німці сплачують і сьогодні в грошовому та моральному вимірі. Тобто певного роду реабілітація. Реабілітація, на яку вони час довів, що заслуговують. І з прогресивної європейської нації вони були збилися на мені всі до нацистських поглядів, а сьогодні повернулися і є основою оплотом демократії в Європі та в світі. Так. Скажіть мені, будь ласка, в яких містах вже була ця виставка? Я розумію, що вона приїхала. Виставка була в багатьох містах, десь понад 20 містах в Україні. Це не тільки обласні центри, а й міста меншого значення. І сьогодні ми в Кропивницькому. Виставка також, я переконаний, ще буде в Кропивницькому, адже я казав, що вона має період часу з 10 століття по 39 рік, а автор уже створив другу частину виставку, яка сягає з 1939 року і по сьогоднішні дні. Отож, я переконаний, що вже, можливо, наступного року ми приїдемо з такою ж виставку другої частини, як том перший, а то буде том другий по книжному або серії. Отож, ми будемо в Кропивницькому часті гості і будемо раді, аби ви це поширювали, цю інформацію, для всіх мешканців, зацікавлених в цьому. Скажіть мені, я так зрозуміла, що виставка буде функціонувати 10 днів? Так, виставка буде функціонувати 10 днів. Працівники бібліотеки запевнюють нас, що вони готові зробити невеличкі екскурси для цілових груп, наприклад, там студентів, школярів, і будуть дещо робити, аби залучити такі цільові групи і дещо розповісти. Звісно, про виставку, як і про книжку, не можна розповідати, її потрібно читати, це анекдот, який розповідається, і тому ці стенди є, але дійсно розповісти про автора, про концепцію, про ідею, можливо, про ті питання, які ви задали, теж такі глибинні, складні, яка основна там мета чи ці, то я думаю, працівники бібліотеки люб'язно погодилися її супроводжувати і дадуть фахові та компетентні відповіді. А скажіть, куди наступне місто, куди їде? Ви знаєте, недалеко їде в Кременчук.
так? Недалеко. Ну, це вже логістична така, логістична теза, але до цього вона побувала на півдні України, і в Одесі, в Херсоні та Миколаєві, була і в теренах Західної України, була, скажімо так, і в Маріуполі, Мелітополі та Бердянську, наприклад. Тобто, ну, географія її велика, і починаючи і західні міста та містечка, як східні, так і південні. Ну, і центральної України, і центру України, як прийнято вважати, Кропивницький. Угу. В серці. Так, да, давай все поки що. Давайте